Що насправді трапилось з Артемом Мілевським, я, здається, дізнався і хочу поділитись з вами. Тож, ставте лайк, хто це ще не зробив, та підписуйтесь і погнали. Всі ми бачили ці жахливі відео, я не буду вам їх показувати повністю, тільки скріни, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Я не хочу, щоб легенда збірної України нам запам'ятовувалась у такому ось вигляді. Але що трапилось з Артемом? Чому він зараз у лікарні, сам на себе не схожий, дуже набрав у вазі? Війна? Ну, війна на всіх нас вплинула, але ми ж не всі потрапили до лікарні, тому що у нас депресняк. Я, здається, дізнався, у чому насамперед ця причина. Так, вона пов'язана з війною, але... Хто не знав, то у Артема була дівчина, дівчина майже дружина, яка живе у Білорусі. І після повномасштабного вторгнення вони з Артемом, скажімо так, розійшлися. Здогадайтеся самі, які погляди у дівчини у Білорусі. Це ще не все. У Артема також живуть батьки. Там... І ви розумієте, їх ставлення до України теж не найкраще. І тому Артем під час повномасштабної війни втратив практично дружину, батьків, перестав з ними спілкуватись і просто вирішив забити на все. І глушити свою біль самі знаєте чим. Дуже багато людей намагалися допомогти футболісту, екс-футболісту, але він не йшов на контакт, набрав слухавку, навіть від Олександра Алієва. І це все просто так от наростало і дійшло до того, що Артем зараз майже не може говорити нормально. Він у такому стані, що за нього зараз борються лікарі у лікарні. Ігор Суркі своїх не кидає, тому повністю забезпечує всім необхідним у лікарні Артема. Суркіс, як завжди, в цьому плані респект і уважуха. Але що буде далі після лікарні, подивимось. В будь-якому разі ми всі хвилюємось за Артема, але хочеться, щоб Артем був задіяний десь. Тобто він коли, якщо, дай Бог, очухається, щоб його хтось кудись взяв на якийсь проєкт, на телебачення, на Ютуб. Неважливо. Я думаю, двері відкриті у нього практично усюди. Бажаємо Артему найскорішого одужання. Можливо, ще про щось забув я вам сказати, тому ви пишіть свої думки та запитання у коментарях, поспілкуємось з вами там.